Привіт, друзі! І з вами, як завжди, Іграковський. Сьогодні ми будемо з вами грати в ігру під назвою Motor Depot. В цій ігрі в нас буде реальна життя, тобто РЖ. РЖ буде хлопцем, який зараз сидить в татовому автомобілі, і він живе в такому будинку в першому під'їзді. Значить, цей хлопець, йому зараз 19 років, він ще ні на якій роботі не працює, і сьогодні він буде на татовій машині від'їжджати на якісь бази, шукати роботу. По дорозі хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на канал. Ну, все, дякую. Ну і попробуйте підписатись за 3 секунди. 3, 2, 1. Підписався? Молодець. Цей автомобіль татовий, а його тато працює дальнобойщиком. Він перевозить грузи. Дальнобойщик, хто не знає, це людина, яка перевозить на фурі грузи. От до точки А до точки Б. Сьогодні я буду їхати от на татовій машині. І його зараз нема тут, в цьому городі, да? Зараз я вам все покажу. Його тато знаходиться отам от зверху. Бачите, от місто. Зверху ту машину. А ми зараз знаходимося от тут. Ми зараз знаходимося. Там, де от гараж, там де у нас машинки. Так, повертаємо, значить, наліво. Зараз на цій базі попробую запитати і послухаю, що вони нам скажуть. Я заглушу машину і вернуся, коли почую, що нам скажуть. Коротше, нам сказали, що типу, до побачення. Гарного вам дня. Вам не сюди. Типу, треба їздити на фурах, як мій тато. Но для цього потрібно мати спеціальну якусь картку, де чекати. Там, коротше, до фур. Вас типу, пустили їздити на фурах. Вам доступні тільки на газельках, ну їх там нема, або ж на автобусах. Зараз подивимося, що тут буде на цій автобусі. Як ви бачите, у нас ще сніг випав. В кого теж є сніг, в місті, в селі, не важливо, да? Поставте лайк. Ну, в кого немає, теж поставте лайк. Хто, наприклад, хоче, щоб в нього був сніг. Так, друзі, зараз піду, запитаю і вернусь, скажу. Мені сказали, що можна. Я буду розвозити. У мене буде шкільний автобус. Я буду водієм автобусу. Так, давайте зараз припаркуємо машину. Мені сказали припаркувати машину. От сюди не буде поїхати. І сказали тут направо десь повернути. Так, ось тут я бачу якась дорожка така пром'ята. І в цих гаражах зупинити. І звідти ще дістати потрібно автобус. Який автобус, друзі, я не знаю. Зараз разом подивимося з вами. Коротше, мої любі друзі, да, такий автобус, це, як я чув, це ЛУАЗ. Не знаю, який ЛУАЗ. От. Хто знає, який ЛУАЗ, то ставте лайк. Давайте, значить, я його завів. Так. Продовжуємо, виїжджаємо. Якраз сьогодні мені сказали перший рейс. Так. Повертаємо сюди наліво. І тут зараз виїжджаємо так само, як на Ниві. Ниву я туди, кстати, запаркував, там, де і автобус був, да? Зараз ми будемо виїжджати до школи. Так. Повертаємо сюди. Діток забираємо і ми маємо їх відвести. Ну, точно я не помню. Що не пролажу кришу? Та ні, криша мені якби висока. Ладно, виїжджаємо. Так. Тут повертаємо. Ну і як я помню. Ну, не як я помню, мені зараз тут маршрут проганяє. Тут треба прямо. Прямо їдемо. Ну, а поки я буду доїжджати, хочу вас ще раз попросити, хто не нажав на кнопку лайк і підписатись, підпишіться і поставте лайк.
якщо ви підписалися, поставили лайк. Ми зараз їдемо вже 80-90 км на годину. Так, далі, як я розумію, треба буде повернути от зараз на першому повороті направо, я включу поворотник зараз. Так. Зараз на накаті їхати на направо. Що їдемо 10 км на годину. Угу, так, давай быстрее завалим под красочку. Зеленый. Угу. Так, повертаємо. О, в лісі. Фух. Ну і от тяжко. Зараз тут треба буде повернути. Ой-ой-ой, а я можу і не влізти в цих дворах. Ладно, зараз я попробую схитрити і тут повернути наліво. Так, тут можна так повертати, тут є сценка. Так, окей. І треба буде якось тут наліво. А як, я не знаю, я ще не опитний водій. Ну, мені кажеться... О, я вниз. Ну, чуть-чуть там зачепив. Ну ладно. Так, заїжджаємо. Наліво, акуратно. І тут маю якось... О, я пролізаю. Ну і буду, мої любі друзі, чекати, поки дітки вийдуть, сядуть. І буду чекати. Ладно. Поки що поставлю на паузу, бо це, мені кажеться, буде. Мої друзі, вже дітки сіли всі. От. І зараз ми будемо вирушати на дитячу екскурсію. Тобто, куди ми їх будемо відвозити. Під'їжджаємо. Виявіть, що, звісно, там сидять діти, бо тому що від цій ігрі бах і, як ви бачите, людей немає. Так, ну давайте розпочнемо їхати. Значить, зараз акуратненько виїжджаємо. Пождіть, щось мені вчителька каже. Що? Мені сказали, що там ще треба пару дітей почекати, їх нема зараз, друзі. Почекайте, зараз быстренько почекаємо діток. Так, все. Хлопчик сів. Добре. Виїжджаємо, бо там, коротше, якусь хлопчика не було, непонятно. Ну, для мене непонятно, це однокласний діток. Все. Платненько. Нічого не зачепило. Ну і нам сказали, значить, їхати, так, я не знаю, що це за мітка, але це неправильна мітка. Нам сказали їхати в Корніково. Там є один будинок, а в тому будинку, коротше, типа, якісь ігрушки, ну, коротше, неважно, що. Це їхній лажа. Да, ну там є якийсь великий, я так розумію, будинок, бо я там колись був. Десь. Обіжаємо колір, обіжаємо. І вилітаємо. Значить, нам треба зараз повернути тут направо, ну і вперед. Не направо, тут, значить, наліво ми. Я думаю, да, отут. Наліво, після того направо і прямо, ще раз прямо. Доки ми не доїдемо до того місця. Бачите, в цьому автобусі ще якийсь маршрутик, можна робити грубі гроші. Так, всі сидять удобно, ми вже, считайте, вирушаємо. Так, быстренько об'їжджаємо. І їдемо, саме головне, уверенно, швидко. Тому що нам треба швидко і нам мають заплатити немалий п'яночок 15 тисяч гривень. Ви самі прикиньте, яка це велика ціна. Я візьму з ключом направо. Так, повертаємо. Ну і швидко. Зараз ми маємо спочатку обгнати і просто летіти швидко. Кстати, автобус. Якщо вам подобається, така краска, таку демонструет, будем сейчас дрифты, суету наводить. И очень вам нравится таким синим и червоним. Поставьте лайк. Вот, кому подобається, кому ні. Ну і доки ми будемо їхати, підпишіться на канал.
вам тут буде дуже класно на цьому каналі. Будуть класні ігри, не тільки Мотор-Депот і Карпати, а також буде там інші ігри, які в мене тільки є. Ну, це ще видає. Поки що у нас є дві рубрики, типу оперська їзда, да? Сумки наводимо. Вони це маленькі відео, короткі. Також по Мотор-Депотіки великі будуть виходити відео. І тут буде дуже класно. Як ви бачите, перша серія, це у нас понеділок. Я вже на роботу устроївся, можна так сказати. Такі номера даже рах. Ніби рах. Так, обережно біжаємо. 3, 2, 7. 12 регіон. Хто з 12 регіону? Всім привіт. З Росії. Так. Їдемо вже, от під'їжджаємо вже от Карміку. З того горба буде виглядати. Давайте обіжаємо гамнавоз. Ну, це така машина, це не смішно. Вона качає септик, коротше. Ладно, обіжаємо. Нам не надо. Так, їдемо, значить, направо. Повертаємо. І тут треба бути осторожним, щоб нас не винесло на ліву. На ліву полосу. Ой-ой-ой, воду входить, бачите? Вліво і вправо водить, такі движення, а скільки це опасно. Тут зараз наліво. Оцей будинок великий, коротше. Я не знаю, що вони в ньому там забули, але мені сказали туди. І типу там інші діти давали гроші і так не считалося аж 15 тисяч гривень. Лишаємо. Може тут якийсь театр, бо я колись тут на кіно вроді ходив, дівчину свою водив. Ладно. Так. Лишаємо, дивимося, що там, як там, і подивимося, що буде. Коротше, ребят. Ми в 9 виїхали, вже 11 годин, я тут 2 години лежу, сижу. Ну, що вже не робив, вже машину завів. Вони, коротше, вже мають виходити. Так, ну, будемо ще їх почекаємо. Так, це всі сіли. Це можна вирушати. Коротше, друзі, як ви бачите, капець. Вони 2 години, значить, дивились кіно. Чи що там фільм. Зала, тільки що вчителька. Ой, це довго, звісно, було, ну ладно. Що, хтось в туалет хоче вийти? Давай же на чуть іншій зупинці, треба було вже там заходити. Добре, давайте. Вчителька говорила. Добре, я там заходжу. Коротше, зараз хтось, що в туалет хоче вийти. З діток. Вчителька каже, от за тим горбом. Високим. Каже, зупинимося. Я як стараюся, як можу, швидко їду. Вже 110, якби там держиться, бо це УАЗ, це мощна машина. Ну, мені так кажеться, типу, по автобусах, бо я... Ой-ой-ой, заснувши. Ну, УАЗ, мені кажеться, хороша машина, тому що я на ній ніколи не їздив, тобто я не можу. А от в ігрі, по мірках ігри, да, вона така хороша. Коли моста стати, добре. Коли моста стати, ой-ой-ой, осторожно. Так, ну, зупиняємося. Що вона говорить? Аккуратно зараз їде. Ой-ой-ой, пацани, опасненько. Так, ви там держіться назад, окей? Я з'їжджаю. Все, можеш виходити. Так, все, зайшов, нормально, держишся, давай. Аккуратно. Аккуратно держіться, я зараз буду просто підніматися. Ой-ой-ой. Ззаді там держіться. Ззаді привід не тягне зовсім. Ой-ой-ой, дивіться, просто машина риє, коптить. Ладно, виїжджаємо. Дякую, хто нас так пропустив. Дякую. Ладно, та машина вже не побачить світло. Ну, ставте лайк, кому так нравится, як я чисто хештег Бураковський воділа.
Вот. Ми вже доїжджаємо, нам просто треба просто прямо. І вони сказали на автовокзалі їх типу зупинити. Лишити. Далі вони ще десь мають їхати, бо їх вже інший автобус має забрати. Прикиньте, вони мені мають за це, я ще раз радію, вони мені мають 15 тисяч заплатити. Ну, звісно, я ще босу маю це перевозити, він має там далі розчитись. Може він мені 14 тисяч, 13 10, ну, це класно. Перші мої гроші. Цікаво, звісно, що в інших буде. Мені бос сказав, що там може так вийти, що цей автобус прийдеться скоро продавати, бо він типу там проблема з коробкою, бо я сам чую, просто він типу її має продавати, так акуратно доставати з вами. Держіться. Опа. І він каже, що мені інше може чуть видати машину. Повертаємо наліво. Все, тут можете виходити. Угу, давайте виходьте. Все, мої любі підписчики, вони вже вийшли. Зараз, дивіться, як ми, кстати, ще замостили автобус. А я... Що, в'їхав? Блін, погнув бампер. Ладно. Капець. Тихо, щоб ще його не зачепив. Щоб не гірші якісь проблеми. Ладно, роз'їжджаємося, ребят. Короче, непонятно. Мені ще бампер погнув. Так, там нікого нема. Блін, вот така от м'ятінка. А ні, це для сходинок. Ні, з іншої сторони нема такого. Ні, не забув мені посмотрети. Угу. Я в тебе пропущу. А, це не то. Так, наліво. Yes. Наші наводить автобази. Так, завертаємо і просто быстро їдемо. Зараз мені тіше не викликали, думаю, номера не запам'ятав. Ну як сказати, такі номера запам'ятати, мені кажеться, буде тяжко. Босу ще треба доказати. Навірно, точно, де мені іншу машину. Ну що, друзі, напевно, в другій серії ми подивимося, яку мені нову машину дадуть. Я так розумію. Зараз перепаркую, ну і вийду вже швидко на неї. Короче, друзі, я ж виїхав на Неві. Так, быстренько, щоб вам показати, як я відкриваю ворота, просто виїжджаю, да? Так, мої любі друзі. Я би могла, звісно, коротким шляхом їхати, але окей, я вже поїду таким, як спочатку поїхав. Ну, і що, мої любі друзі? Що я вам можу ще сказати в цій серії? Я думаю, дуже цікаво. Те, що бос мені так і сказав, ну, керівник, можна так сказати, да? Що він мені поміняє іншу машину. Він каже, що ще не знаю яку. Ну, типа, що поміняє. Ай-яй-яй-яй. Управління дуже якесь скользке. Прям, знаєте, от полетіло зараз. Шліфануло хорошо. Ну так, і давайте я ще в магазин, звісно, зайду продуктовий. Ой. Покупуюсь поки що. Напевно, машину ще заберу. Так, і, коротше, як він сказав, іншу мені машину, значить, дасть. Зараз от ще закуплюся. Ну, це саме не 8 годин вже 17:00. Окей, в'їжджаємо, значить. Так. Пустаємо от сюди. Вообще из-за тонировки ничего не видно. Так. Ага. Заезжаем. Так, я чуть стопхам. Припаркувався не так, як надо, но так, включаємо світло. Глушимо. Ну, і що я ще можу сказати вам? Всім пока. Підписуйтесь на канал. І чекайте наступної другої серії по Мотор-Депот. Ладно, я швидко вже біжу додому, бо я дуже тепло, дуже холодно вдягнутий. Бачите, яка зима, а я тут так вдягнутий. Ладно, всім пока, підписуйтесь на канал. Па-па!